Дисней – це унікальне місце. Це місце, в якому просторовий терен Голубен створюється чотирма горами. З півночі, як ви бачите, тут у нас Марська гора, на якій розташований Марський монастир. Сусідня, я її зараз обвожу, це Великий масив, називається Замкова гора, це так лубенці називають. А принаймні сама Замкова гора, це ось оця ось невелика частина, тобто десь третина всього цього, яка свого часу була зайнята 25-ю дивізією. Поряд знаходиться найбільше історичне підвищення Лубен. Це верхній вал, на якому знаходилося полкове місто Лубни, це замки його, і вся ця територія, ось я її обвів зараз, була зайнята Лубенською фортецею. І четверта така точка, вона нижче тут, це Лиса гора, це останець, який, на якому був Тарас Григорович Шевченко, дуже красива місцина в природному плані. Ось ми недавно підготували таку брошуру, вона зараз теж в центрі з управлінням культури Лубенського міськвиконкому. Вона зараз розтиражована до фестивалю. Буде там. Ось такі чотири основних ландшафтоутворюючих моменти, якими ми сприймаємо Лубни. Коли ми їдемо, скажімо, по об'їзній дорозі, це карта 65.